Привіт усім! Рада, що ви знову з подкастом. З вами Даша. Знаєте, готуючись до цього випуску, я планувала зануритися в історичний контекст, тобто сукупність обставин та умов свята 8 березня. Це була б захоплива розповідь про трансформацію ідеологічних сенсів, але реальність диктує свої умови. Враховуючи нинішній стан речей, я вирішила змістити фокус на те, що болить і резонує тут і зараз. Сьогодні ми препаруємо тему українського технологічного феномену під час війни. Дивлячись на мій сетап, телефон, ноутбук, монітор, навушники, можна подумати, що я працюю в затишній студії десь у центрі Європи. Проте, за лаштунками цієї картинки стоїть постійна боротьба за доступ до енергосистеми, нашої складної мережі виробництва та розподілу електрики. Систематичні обстріли об'єктів генерації змушують нас жити в режимі постійної адаптації. Коли світло зникає на невизначений термін, звичайна побутова техніка стає об'єктом серйозних капіталовкладень. Купівля зарядної станції EcoFlow для нас із чоловіком стала не просто примхою, а стратегічною інвестицією, вкладенням ресурсів з метою отримання вигоди у вигляді безперебійної роботи. Для пересічного українця середньостатистичною зарплатою це доволі дороге задоволення, проте вибір між працювати чи не працювати фактично знімає всі питання щодо доцільності таких витрат. Ми усвідомлюємо, що в сучасному світі автономність – це не розкіш, а необхідна умова професійного виживання. Ще одним стовпом нашої стійкості стала тотальна цифровізація, тобто переведення процесів та послуг у цифровий формат. Україна здійснила неймовірний стрибок, запровадивши додаток «Дія». Це перша у світі платформа, де цифрові паспорти отримали повну юридичну легітимність, прирівняну до фізичних аналогів. Це дозволяє нам уникати зайвої бюрократії, тобто заплутаної системи офіційних правил та процедур, і вирішувати державні справи в кілька кліків. Раніше ми були змушені оббивати пороги держустанов, але тепер держава сама приходить до громадянина через екран смартфона. У додатку інтегрована миттєва ідентифікація особи, що дозволяє тримати всі свідоцтва, дипломи та податкові дані в одному пристрої. Під час відключень світла Дія підказує шлях до пунктів незламності. Там, попри блекаути, можна знайти тепло та стабільний зв'язок. Більше того, додаток став інструментом прямої демократії та волонтерства, дозволяючи кожному долучатися до зборів на потреби армії. Це унікальний приклад того, як технології стають інструментом національного єднання. Ми часто згадуємо перші дні вторгнення, коли в підвалах, де зберігалися зимові закрутки, ми сиділи в суцільній темряві. Тоді ми використовували архаїчні методи, робили каганці з олії та свічки. Цей досвід допомагає нам спростувати міф про те, що війна повністю зупиняє розвиток. Навпаки, вона стає каталізатором. Українська ментальність, наш склад розуму та особливості характеру виявилися надзвичайно гнучкою. Ми навчилися поєднувати передові IT-рішення з базовими навичками виживання. Ми навчилися цінувати свій внутрішній ресурс, хоч він і не є безмежним. Прагнення до нормальності, чи то ранкова кава, чи вечірній фільм під звуки тривоги – це наш спосіб зберегти людську гідність. Навіть у найскладніших обставинах ми залишаємося настирливими, адаптивними та технологічно підкованими. Наш шлях – це рух вперед, попри будь-які перешкоди, що їх ставить перед нами ворог чи природа. А як ви думаєте, яким чином технологічна гнучкість суспільства впливає на його здатність виживати в умовах глобальних криз? Дайте мені знати в коментарях. І до наступної зустрічі. Па-па!